вас з успішним вступом до нашого університету і хочу вам побажати успіхів в навчанні. І ваші успіхи будуть залежати від того, як ви будете користуватися нашою бібліотекою. Я директор бібліотеки Харківського національного університету імені Семена Кузнеця. Звати мене Ірина Герасимівна. Я вам зараз розкажу про роботу бібліотеки університету. Мене добре чути? Так. Бібліотека наша розміщується в окремому корпусі науково-бібліотечному. І до ваших послуг абонементи і читальні зали. Основний пункт обслуговування користувачів у нас на третьому поверсі бібліотечного корпусу. Тут розташовується універсальна читальна зала велика, абонемент, де ви будете отримувати книжки, читацькі квитки, також відділи довідково-бібліографічний, інформаційних технологій, куди ви так само можете приходити, звертатися до наших співробітників і отримувати консультації і різні послуги. Також є у нас читальний зал на четвертому поверсі, на сьомому і на шостому. Будь-яким читальним залом або відділом ви можете користуватися. За єдиним обліком у нас 7400 користувачів, і з них студентів 6450. Зараз ви вступили до університету, і для того, щоб користуватися бібліотекою, вам потрібно записатися до бібліотеки, зареєструватися. Що для цього потрібно? Деканати нам надали списки першокурсників з вашими персональними даними, і ми будемо вносити їх до нашої бази, і ви автоматично станете читачами нашої бібліотеки. Хто хоче отримати читацький квиток паперовий, можете звертатися до бібліотеки, приносити фотографії, і ми вам надамо паперовий читацький квиток. Хто не може прийти, хто буде навчатися онлайн, той отримає так само номер читацького квитка і може отримувати послуги віддалено. Наша бібліотека автоматизована повністю. У нас працює бібліотека УФД, автоматизована система, і у нас є електронний каталог. Зараз ми звернемося до сайту нашої бібліотеки. Сайт нашої бібліотеки має такі розділи, як електронний каталог, який відбиває всі документи, які зберігаються в фонді нашої бібліотеки, книги, методичні рекомендації, статті із газет і журналів, дисертації, документи в електронному вигляді і на паперових носіях. Щоб зайти, ви бачите тут вкладка «Електронний каталог». Натискаєте її. І переходимо до електронного каталогу нашої бібліотеки. Тут представлені правила користування каталогом. Ви переходите на пошукову сторінку і відкривається саме електронний каталог. Пошук в електронному каталозі відбувається за темами, за автором або назвою документа, який ви шукаєте. І для того, щоб знайти документ за темами, ви звертаєтесь в класифікатори на класифікатор-рубрикатор, натискаємо. При цьому відкриваються всі теми,
які відбивають зміст нашого каталогу. Ну, скажімо так, допустимо, ви заходите на суспільні науки, економіка, і ви хочете знайти літературу за темою, там, допустимо, економіка праці. Всі документи за цією темою за допомогою кнопки «Шукати» виводяться на екран, ви їх бачите. Приводиться бібліографічний опис документа, і для того, щоб його замовити, вам достатньо натиснути на оцей от значок. Якщо вам треба документ в електронному вигляді, як узнати, що він є в нашій бібліотеці? Ну, допустим, ви дивитесь нові надходження. І хочете подивитися, що надійшло в бібліотеку в липні. Натискаємо. І шукати. Ви бачите тут документи. І якщо рядом з документом стоїть отака позначка червона, це значить, що цей документ представлений в повнотекстовій формі. Натискаємо, і ви переходите до цих методичних рекомендацій, адміністративне право. Вони виводяться у вас на екран, і ви можете працювати з цим документом, читати його, щось собі виписувати і таке інше. Пошук документа може відбуватися за автором. Допустимо, ми пишемо Кириченко і шукати. Вам нужен автор Кириченко. Виводяться всі документи цього автора. Тож ви їх переглядаєте, можете замовити. На сайті є така кнопка «Авторизація». Авторизація для того, щоб ви створили свій персональний кабінет. Персональний кабінет, вхід до нього відбувається за допомогою вашого номера читацького білета. Я ввожу 31410. От ви могли такий отримати номер читацького білету. Увійти. Ви зайшли в персональний кабінет. От українець Микола Миколайович, це ваше прізвище, ім'я по батькові, ваш номер читацького квитка. І тут ми дивимося, що ви можете побачити. Заходимо в персональний кабінет. Видно, які ви книги замовляли, які документи у вас видані, на даний момент немо. Історія пошуку, то, що ви шукали. І так далі ви можете таким чином контролювати свій абонемент читача. За допомогою цього номеру читацького квитка також можна заходити на сайт бібліотеки і на сайті бібліотеки створювати так само свої персональні пошукові запити. Переходимо на сайт бібліотеки. На сайті бібліотеки у нас є прикріплене повідомлення, яке зразу ви побачите, як тільки зайдете на наш сайт. В цьому повідомленні указано режим роботи бібліотеки з 9 до 16. Показані адреси пошти, показані адреси, за якими ви можете звертатися за різними послугами.
Наприклад, у вас виникло якесь питання по реєстрації, по читацькому квитку. І ви можете звертатися за оцим от на цю електронну почту. Це пошта відділу обслуговування нашої бібліотеки. І ви можете там поставити свої питання і отримати відповідь. Це в тому разі, якщо ви не можете прийти до бібліотеки і хочете отримати послуги дистанційно. Якщо вам потрібен якийсь документ, який вас зацікавив в електронному каталозі, ви можете отримати його доставку на свою електронну пошту. Але не весь документ, а тільки його частину, згідно закону про авторське право, до 20 сторінок. Ви визначитесь, які сторінки вам потрібні, і написати за адресою, даною на екрані, листа і надіслати нам протягом 2-3 днів ви отримаєте відповідь і ви отримаєте потрібний вам документ. Також можна за електронною поштою, тільки вже іншою, udk.hneo@gmail.com, на цю почту, ви можете надіслати запит по якомусь бібліографічному списку або за темою, яка вам не зрозуміла, але треба підібрати літературу. На цю пошту ви можете звертатися, якщо вам потрібно заіндексувати свою статтю, яку ви написали і хочете опублікувати, а це буде в вашій практиці навчання. Наші студенти пишуть статті, їх публікують. І взагалі загальні консультації за цією електронною поштою. Як я вже вам розказувала, в нас є електронний архів-репозитарій, в якому розміщені в електронному вигляді повний текст підручників, методичних рекомендацій, статті наших авторів, наших викладачів, студентів або аспірантів. Зараз ми зайдемо на цей ресурс. Якщо у вас є питання по цьому ресурсу, вам щось не зрозуміло, ви можете звертатися на електронну пошту репозитарій ХНЕО. Тут вона приведена в цьому ж прикріпленому повідомленні. І зараз ми переходимо в електронний архів репозитарій, натискаємо. От ми з вами вже в електронному архіві. Як ви бачите, тут іде сортування документів за формою документа, автореферати, окремо звіти з наукових досліджень, періодичні видання. І за факультетами іде розбивка різних документів. Пошук може бути за факультетами, допустимо, факультет економіки і права. Видно, які тут кафедри. Заходимо на кафедру державного управління. І тут так само йде розбивка матеріалів за формою документа. Допустимо, методичні матеріали цієї кафедри. Їх 280. Їх можна вивести на екран. От вони видні. Ви хочете подивитись, який-то з документів. Натискаєте на нього. Приводиться анотація, бібліографічний опис документа, і можна його переглянути. Тобто в репозитарії так само представлені документи повнотекстові. Ви можете їх читати в електронному вигляді. От, будь ласка. Методичні рекомендації. Вступ і повний текст, можна з ними працювати, можна писати свої роботи, готуватися до занять за допомогою репозитарії. Якщо є питання по репозитарію,
ви звертаєтеся на пошту, яка приведена в цьому прикріпленому повідомленні. Також можна перейти на сторінку Facebook, є адреса, на канал в YouTube нашої бібліотеки так само є адреса. Крім цього, що можна ще подивитися на нашому, в нашому сайті? Нові надходження бібліотеки. От ви дивитесь, 23-й рік, за травень, включаємо. І електронні видання книги, і методичні видання. Допустимо, ви хочете подивитися книги, натискаєте. І виходить список книг, які надходили у травні. Список цей скачується, ви його дивитесь. До списку бібліографічних описів додаються ще анотації цих потрібних видань, які вас зацікавили. Електронні ресурси нашої бібліотеки, періодичні видання, періодичні матеріали «Україн.ТІ», дуже цікавий журнал з наукометрії «Наука та метрика», можна заходити прямо з сайту і дивитися його матеріали. От журнал «Наука та метрика». Можна дивитися електронні версії періодичних видань у відкритому доступі за спеціальностями. Ну, цікаво, допустимо, спеціальність фінанси, банківська справа, страхування та фінансовий ринок. Заходимо, і тут іде перелік тих періодичних видань, які стануть у пригоді при навчанні на цьому факультеті, ну і на інших так само може будь-хто з будь-якої спеціальності факультету дивитися ці видання. Облік і фінанси. Заходимо. Ось ці журнали. Тут є архів. Ви заходите в архів, і архів вам надає доступ до номерів журналів і статей, які там надруковані. Якщо ви захочете ще раз повторити те, про що я вам розказувала, у нас є закладка першокурсників. Першокурсникам, і тут є презентація бібліотека ХНЕУ імені Кузнеця, яка розповідає коротко про те, що я вам зараз показувала: структура бібліотеки, фонди, інформаційні ресурси, електронний каталог. Я не буду зараз повторювати все це. Хто захоче, може звернутися пізніше і подивитися цю презентацію. В нас є така є функція, як електронна доставка документів. Вже я вам про неї розказувала. Значить, в прикріпленому повідомленні є в меню сайта електронна доставка документів. І тут подробно написано, що це таке. До 25 сторінок ми можемо вам надати на електронну пошту будь-якого документа, який ви замовите. Термін виконання від 3 до 5 днів. Що треба дати форму замовлення? Тут все написано: прізвище, ім'я по батькові, номер читацького квитка, контактні дані і саме який документ треба підібрати, які сторінки. І тут указується адресу, на яку це замовлення
надсилається. І також можна ознайомитися з положенням про електронну доставку документа, яке представлено так само на сайті. Ви його можете прочитати більш детально, вивчити і користуватися цією послугою. Тобто, що я хочу сказати? Що не обов'язково приходити до бібліотеки, щоб отримати наші послуги. Справа в тім, що ми працюємо щодня з 9 до 16. Ви можете приходити на абонементи і в читальні зали. Ми вас завжди чекаємо. Але в кого немає можливості прийти до бібліотеки, ви можете отримати це все дистанційно. В деканати вам дадуть номери ваших читацьких квитків. Ми зараз працюємо над реєстрацією вашою. Всі ви будете зареєстровані в нашій базі бібліотечній, і всі отримають номери читацьких квитків. Маючи вже номер читацького квитка, ви стаєте користувачем нашої бібліотеки і можете отримати всі ці послуги, які ми надаємо. Користуватися журналами в електронному вигляді, користуватися електронним каталогом. Якщо є документ в повнотекстовому вигляді, ви можете прямо з електронного каталогу його вивчати, з ним використовувати його для навчання або для написання наукових робіт. Ви можете визначати коди УДК для ваших статей. Ви можете отримати електронну доставку документа на вашу пошту. І можете отримати віртуальні довідки так само на електронну пошту, давати запит, яка вказана у нас на сайті у прикріпленому повідомленні. Що ще? Ви можете ще користуватися базами даних міжнародними. Банери, яких є в нас на сайті, це Web of Science, Scopus. Можете заходити в ці бази даних, якщо ви добре володієте англійською мовою, ознайомлюватися з документами, які там надані. Якщо у вас виникають якісь питання, ви можете за адресою udk.hneu. gmail.com, який наведений у прикріпленому повідомленні, звертатися, і ви отримаєте консультацію з цього приводу. Якщо є якісь питання, можете поставити питання, прошу. Дякую всіх за увагу. Чекаю в нашій бібліотеці, чекаю ваші запити. Номери читацьких квитків ви отримаєте в деканатах. Хто хоче, приходьте до нас на абонемент і отримаєте паперовий читацький квиток, приносьте свої фото. Дякую за увагу, на все добре.